Петро Жарков проходив строкову службу у Вірменії в 1989-91 роках в прикордонних військах на радянсько-турецькому кордоні. Більше своє життя не планував пов'язувати з військовою діяльністю. Створив родину, разом з дружиною народили 4 дітей. Але у 2014-му, коли Петра Жаркова мобілізували, він знову став прикордонником. У складі підрозділу Черкаської оперативної бойової прикордонної комендатури брав участь у бойових діях в Донецькій області. 24 лютого 2022 року повернувся у свою військову частину знову. І досі захищає цілісність і незалежність України на передових рубежах. Був поранений, має нагороди. Найцінніша відзнака для нього – орден за мужність 3-го ступеня. Як розпочалось ваше 24 лютого 2022 року? Це у нас традиційне питання до всіх військових, які нині стоять на обороні нашої України. Зовсім не традиційно. Зовсім. Я займаюся спортом і 3 рази в тиждень, 6 ранку хожу на турніки до своєї 12-ї школи. І повертаючись назад, почув гул, як мені здалося, реактивного літака. Але то виявилися ракети, які летіли дуже низько, десь приблизно на висоті до 100 метрів. І я зрозумів, що страхалась біда. Не встиг я зайти додому. То ви як військовий вже на суд зрозуміли, що щось? Я розумів, що це балістика, розумів. Не встиг зайти додому, мені вже телефонували мої друзі військові. І сказали, що вже були прильоти по Борисполю, по Броварах і по Умані. Напевно, буде дивно, але 24-й я провів в пошуках намагання купити берці. Тому я військову частину свою, до якої я був резервістом, потрапив уже 25 числа. Відразу був зачислений як резервіст і через кілька днів. А ви було відчуття, ви відчували, що буде ця велика війна? Чесно, ні. Я відчував, що буде длитися так зване АТО або ССО, але про повномасштабне вторгнення я не те, що не хотів вірити в це. Можливо, не хотів. От ви в душі все-таки миролюбива людина, так? Ну так, я не військовий же ж. Я да, служив кілька разів, але я не військовий, я не кадровий, не контрактний. Тому якось так сталося, що я сугубо цивільний людина. От така. Тому якось так. Ну, це відчувається з того, що у вас багато дітей, так, тому ви сім'янин, в принципі, вам ближче до родини завжди, мабуть, хотілося бути. Ну, так, у мене багатодітна родина, 4 дітей, сини, 3 доньки. Різниця віці велика, тому діти держали мене в тонусі, мені це подобалося, напевно, це було моє. Я розумів, що я можу, кому я можу, навіщо я. А до військової служби в мене тяги зовсім не було. Але ви не вагаючись пішли служити? Звичайно, на жаль чи на щастя, зараз вже не знаю, як сказати правильно, в мене був бойовий досвід ще із строкової служби з 89-го року. Я знаю, такі спеціалісти, напевно, здогадаються, про що я зараз скажу, про такі населені пункти, як Шуша, Гадру, Степанакерт, Нахичевань, Нагорний Карабах. На жаль, так трапилося, що я вже відчув бойові дії. Ще тоді вони так були, так. Але тоді в мені було такий юнацький максималізм, напевно, і чого гріха таїть, нам заплатили за цю роботу дуже добре. Якщо я назвав би зараз суми, то ви б здивувалися, але сам факт так. Таке в моєму житті, в моїй біографії було. Ну ви були тоді прикордонником, ви захищали кордони батьківщини, яка була в тих межах тоді, так? Так. Так, служив в Республіці Армінії, в прикордонних військах на радянсько-турецькому кордоні, як і тоді, на той момент, 2 роки. Тому але ж вже минув час до 2014 року. Як ви тоді? Довго вагалися? Як ви взагалі наважились? Розумієте, це як навчитись на велосипеді. Якщо ти, на жаль чи на щастя, мав справу зі зброєю, то певні навики вони залишаються на досить довгий період. Тому для мене це була не новина. Тим більше 14-й рік, 15-й роки, на жаль, знову-таки зброя, знову-таки, можливо, комусь щастило, що вони перебували в лавах Збройних сил і вони не воювали. Мені, на жаль, чи на щастя, знову-таки, чи пощастило, чи ні, я приймав участь в бойових діях. На щастя, залишився живий і досвід був дуже, як зараз розумієте, на щастя, великий, хороший. Але я не думав, ніколи не думав, що мені знову прийдеться. Все-таки я трошки людина в віці, чого там.
зрозумів, що це вже, напевно, не моя справа, але ми трапили. Але в 2014-му не всі військові пішли захищати тоді Україну, не всі розуміли, що відбувається. Яка у вас була мотивація? Я мирна, миролюбива людина. Але, знаєте, є таке прислів'я, мені чужого не потрібно, але якось і своє віддавати. Я розумів, оці події Майдану, події, скажімо так, бажання певного круга людей зробити певну частину України якоби незалежною від цілісності України. Ну, я розумів, що це трошки не так. Це робиться, потрібно робити все в рамках закону. Ну, і тим більше було багато друзів, з якими я служив ще строкову службу з того регіону. І спілкування, тоді ще ж були не заборонені однокласники, я розумів, що їх мотивує зовсім не правда, чи якась там, щоб більше отримати прав їхній регіон. Я розумів, що там трішки інше. І я не любив, коли втручаються. Що їх хтось накручує, звичайно, що не тільки їх. Да, втручаються в їхнє життя, їх провокують. Вони в відкриту казали, що росіяни прийшли, там їх була невелика кількість. Але я розумів, що ну, якщо так воно буде там, то воно, не дай Бог, і дойде до нас. Тому... Чи вагався я? Ні. Хоча я тоді не пішов добровольцем, я був мобілізований. У мене були певні обставини сімейні, була больна мамка. Тому я добровольцем не пішов. Ну, а якось так трапилося. А мобілізували, то ви вже не відмовилися? Звичайно, звичайно. Тільки отримав повістку, зразу прийшов. І через 6 днів, це в нас було таке дуже коротеньке навчання. Злагодження. Ми зразу попали в наш підрозділ, який виїхав раніше нас. Тому ми вже зустрілися з колективом підрозділу вже в Донецькій області, в містечку Велика Новосілка. А потім почали виїжджати на різні позиції. Березове, Солодке. І Мар'янка. Ну ви прикордонники, а вам ставили які завдання? Все ж таки ви десь... Так, у нас на той момент було багато броньованої техніки, так званий кугуари, це така техніка, яка виготовлялася тільки для прикордонних військ. Тому ми вирішували різні завдання маленькими мобільними групами. Озброєння було добре, тому виконували такі завдання. Ну все ж таки це був все одно великий ризик для життя, вже обстріли тоді були? Ну так, був великий бій влітку 15-го року за Мар'янку, той хто знає, то там був великий бій. Це перше, коли ми зіткнулися з противником, ну так, на відстані 30 метрів приблизно. Тому це дещо, звісно, це звичайно, це не позиційна війна. Зараз війна набагато страшніша, кажуть от хлопці, хто звідти приїжджає. Ви з ними погоджуєтесь? Ну, однозначно, так, так. Зараз зовсім інша війна. Так. Коли ти бачиш обличчя свого... Я не хотів би, напевно, говорити противника, все-таки ворога. Вони для мене вороги. Я, напевно, можливо, буде можливість далі розповім, не розкриваючи нічого. Тому, коли до нас йдуть люди з Калмикії, з Удмуртії, із... славного Кавказу, вирішувати наші проблеми, я, в моєму розумінні, це не зовсім правильно, це так м'яко кажучи. Коли ти їх зустрічаєш на відстані 10-15 кроків, ну так, да, це трішки інша війна. Тобто там вже не вагаючись, ви визначаєте, що це ворог і там жалю немає? Я можу розказати про, напевно, свого першого, то... Маючи досвід бойовий, коли я зустрів противника за 10 кроків, та розгубився. Розгубився і замість того, щоб дуже швидко з ним покінчити, прийшлося трішки. Тому, так, да, страх завжди присутній. Я розумію, що я не можу говорити те, що, як я пояснював, коли мене запитували, чи страшно на війні. Тому я буду намагатися дуже в коректній формі це пояснити. Так, да, страшно. Ну, усвідомлюєте вже потім чи зразу це відчуття? Ні. Чи вже потім, коли аналізуєте, так? Потім, коли аналізуєш, напевно, от, втрачаються ті відчуття, дійсні відчуття, прояву чи наповнення адреналіну, чи ще чогось. Відчуваєш зразу. От майже відразу ти тіло сковує або... Ну, у кожного по-різному. Але ж з якийсь інстинкт самозбереження повинен спрацьовувати? Я, як да, з вашого ви знаєте, я
невіруюча людина, ну, віруюча людина, але та людина, яка не ходить в церкву, ніколи не ходила. Я навіть не крещена. Нерелігійна, скажімо так, так. Я вірю, я своїми словами звертаюся, я кожного дня звертався до Бога. І це мені не соромно це говорити, тому що це прояв, на мій погляд, не слабкості. Це знову таки той елемент самозбереження якийсь. І напевно, раз так трапилося, можливо, якісь мої вміння, можливо, всі сили добрі сходилися постійно. Тому відчуття страшного було завжди. Ми перебували на одній з позицій 15 днів Мар'їнки, і 15 днів були вуличні бої. Противник був через будинок. Там приватний сектор, ми держали в одну з центральних вулиць героїв Чорнобиля. І противник був через будинок. Ми чули, як вони розмовляють, але сам будинки не дозволяли, щоб ми друг друга могли закидати гранатами. Тому ми все відчували, і розуміння того, що кілька секунд і може бути все, прірва і все, то держава в певному тонусі, звичайно, в страхі, і звичайно, нічого дивного, це війна. Якщо хтось скаже, що не страшно, що він звик, до війни звикнути неможливо. Кожний день, кожний бій – це нова історія. Коли ти воюєш, знаєте, я ніколи не розумів, не хотів, напевно, розуміти тих людей, які в наших соцмережах пишуть там про TikTok війська. Ні, вони добре воюють. Це ви про супротивника. Вони дуже добре воюють, вони добре навчені, в них добре озброєння. Люблять психологічний вплив, вони такі, вони без цього не можуть. Але як воїни їх не можна не поважати. Убивати потрібно, знищувати, а не поважати не можна. І коли хтось каже, що це, то напевно та людина зовсім не воювала, не знає. На жаль, армія – це зріз суспільства, тому що, хто не говорив, не всі ті, хто в армії, ті воюють і будуть воювати. І я так вважаю, що на щастя, тому що пережити, вижити і залишитися не те, що живим, а максимально людиною, напевно, важко. Так, це треба бути дуже стресостійким і вміти відновлювати свої ці людяні сили, так? Знаходити. Напевно. Кожного по-різному траплялось після боїв. Комусь було погано, коли він бачив, те, що бачив. Смерть ви маєте на увазі, так? І загибель ж, мабуть, і власних товаришів. На жаль, багато. Мені це проявлялося проявом голоду. Я міг спокійно сидіти, їсти біля людей, слава Богу, не наших на той момент. Діє на кожному по-різному ця стресова ситуація військова. Тому, напевно, повторюсь, на щастя, що не всі військові участвують в бойових діях. Тому що це дуже важко. До цього підготуватися неможливо. Як мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, то це так. А ваша дружина розповідала, що у вас були і дуже такі складні ситуації, ви втрачали там зв'язок, що ви пропадали там на декілька тижнів. Це якісь були складні операції, куди вас закидували? Чи ви в оточення потрапляли? Що це було? Були і в оточенні, розумієте, перші дні війни була така повна нерозбериха. Я знову ж повторюю, що людський фактор ніхто не відміняв, і керівництво теж різне було, теж боялися. Були якісь рішення, напевно, неправильні. І після одної з зачисток у нас моє відділення, наш підрозділ мав 54 чоловіка, а я був замкомандиром відділення. Наше були направлені в населений пункт Тарамчук. Хто знає, то... було тяжко, особливо після зачистки, тим більше весна, холод, продукти, воду, крім БК, потрібно було носити з собою. Але сам факт, коли наступав ранок, виходило сонечко, а це вже було 14 березня, я пам'ятаю цей день добре, то, звичайно, настрій поліпшувався. Тим більше, що перший день після зачистки ми не побачили нікого з ворогів. Займалися, скажімо так, облаштуванням своїх укріплень, окопів так званих. Позиції. Спілкування, юмор завжди був присутній, бо як би там не було, це невід'ємна частина юмор. Без нього на війні неможливо. Так, а вже на другий чи на третій день, там зв'язку було, можна було піймати, але це,
нереально, тому що він був не скрізь. І от, напевно, на другий чи на третій день один із командирів тої бригади, до якої нас прислали на підмогу, нам пояснив, що нам потрібно держати не стільки свій участок, а й трішки правіше. Я його запитав, говорю, а чому ви сказали це на третій день, що трапилося? Він каже, розумієте, ми 500 метрів не контролюємо території посадки. Ну і ми не встигли підготуватися, як зав'язався бій, спочатку да, був мінометний обстріл, потім зав'язався бій. І наш командир, який під'їхав до нас на підмогу, сказав, що а наше відділення мало 10 чоловік. До нас іде близько 40 противника особового складу. І він сказав, що бачив їх дуже близько, не міг відкрити вогонь, бо міг. Це правильно він поступив. Якби він нас не попередив, напевно, було б дуже погано. Був дуже страшний бій. Участвували в ньому нас семеро, потім три чоловіка держали наш тил. На щастя, у нас було тільки двоє-трьох сотих. І в цей момент так, пропав зв'язок. Чому? Був розбитий телефон, попала куля. Да, зв'язку не було зовсім, а звертатися в цій обстановці, це не та ситуація, це ми живемо в цивілізації, там трішки інша ситуація. Тому так, це довго розказувати, напевно, це не потрібно, час, бій тривав довго, потім винос ранених наших двох-трьох сотих. Це було не по прямій, це було в обхід села, це було дуже довго. Потім попали під танкову атаку, вибиралися дуже довго. Тут зв'язку дійсно не було і навіть не було кому зателефонувати, щоб попередили рідних. Десь так. Бачите, ваші рідні вас захищають, мабуть, вони все-таки тримають за вас кулачки, моляться, так? Ви відчуваєте це там, взагалі підтримку? Так. Я навіть їм говорю, бо одних моїх звернень до Бога, напевно, не хватило би. А, зазвичай, думаю, це та кількість людей, і близьких, і рідних, напевно, допомогли. Ну, напевно, 100% допомогли. Ваш син теж зараз на передових позиціях? Так, він офіцер, він старший лейтенант морської піхоти, командир роти окремо 503-го батальйону. Так. Ви тримаєте з ним зв'язок? Досвідом якимось ділитесь чи лише обмінюєтесь новинами? Тримаю. Я зараз чому вдома, мене відпустили за сімейними, він в шпиталі в Харкові. Так. Досвідом, ділимося, звичайно, але він знає нашу структуру. Він служив певний час в дозорі в нашому прикордонному, то в нас є про що спілкуватися, є общі теми для розмови. Так. А за нього більше хвилюєтесь, ніж за себе? Надзвичайно, просто я за себе зовсім не хвилююсь. Я розумію, що це неправильно, це зовсім неправильно. Ти звикаєш на війні до чого? До стрільби, до вибухів, до всього. І де в чому ти трішки перестаєш слідкувати за тим, щоб за своєю якоюсь збереженням своєї безпеки. Це неправильно зовсім, але це факт. Обманювати можна кого хоче, обманути себе ж не обманеш ніколи. Тому, на жаль, за нього хвилююсь дуже сильно. Бачиш себе в ньому, але хотілося, щоб мою долю повторював тільки в кращому. А війна, на жаль, трішки не те. Тут можна лише поспівчувати вашій дружині, коли за вас обох оце треба, серце крається, і всіх тримати на зв'язку, так? Дякую. А яка її була роль? Ми, наскільки знаємо, от пані Наталія Гнатенко-Жаркова, мабуть, всі її теж смілі знають, як волонтера, як вона встигає тут всіх підтримувати, ще й вас? Я, скажімо так, узнав, що вона волонтер, десь на третій чи на четвертий день, коли був уже в військовій частині. Мені зателефонував один офіцер з Генштабу Збройних сил. Ми не були знайомі зовсім. Він представився і сказав, що моєї супруги, яка займається волонтерством, є енна кількість бронежилетів і розгрузок. І чи не міг би я допомогти, щоб вона йому передала їх? Я сказав, що я цього зовсім ще не знаю, зв'язок тоді, слава Богу, був, то я узнав, що з перших днів вона закінчила курси медичні, а її потім почали займатися. Ви очікували, знаючи її, що вона буде такою активною, що вона не буде сидіти? Однозначно. Я боявся, щоб вона кудись не пішла в інше місце,
В бойове конкретно. Так. Я розумію, що ж, жінки не повинні приймати, але ж все-таки йти в армію я теж дуже не хотів. І я, да, був приємно вражений. Здивований? Ні. Ні, не здивований. Не здивований зовсім. Тому дуже допомогла вона зі своїми подругами мені, особливо ну, перший час, коли в нас дійсно не вистачало ні тепловізорів, ні рації, засобів зв'язку не було зовсім. Напевно, тобто така тилова волонтерська підтримка, от і Смілян, зокрема, вона важлива, так? Це не те, що важливо. Воно на першому періоді це було ну просто без нього, без цього ми, напевно, я не знаю, чи ми могли б вижити так, як ми вижили. Так, були втрати, було страшно, але я дуже вдячний, дуже вдячний. Я знаю це всіх людей, абсолютно поіменно, хто допомагав, як це дійсно люди з великої букви, тому вдячний до сих пір. Ну, вони досі плетуть сітки, я так розумію, що є необхідність в цьому і збирають кошти там на різні ще речі. Так, ви знаєте, сітки, напевно, будуть ще довго актуальні. Ті, хто воюють, ті знають, що напередку ти з собою носиш все своє в рюкзачку. Ти в рюкзачок ніколи не положиш, на жаль, смаколики, які можуть передати, тому що ти йдеш на 12 днів і ти думаєш, чи взяти 2 чи 3 ємності з водою, чи вода ще щось. Вода найважливіша, так? Так, все, БК, вода і все. А смаколики, ну, на жаль, ні, можливо, і на щастя комусь. Можливо. Ну, коли повернешся на позиції, то можна щось посмакувати. Ні, ну так, туди не довозить ніхто. Там, де ми базуємося, не довозить туди ніхто, і це правильно. Туди доїхати неможливо. Ми на позиції ходимо пішки. Це десь 5-6 кілометрів. Тільки пішки, тому туди ніхто не приїде, і слава Богу, що туди ніхто не їздить. От цього я до сих пір не розумію. Там на даний час вже наша влада зробила все максимально, щоб нас забезпечити необхідним. А от да, сітки, на жаль, да. Техніка. А зброї і техніки вистачає? У нас є особистий транспорт, на якому ми з одного місця на друге переїжджаємо, але це не бойова техніка, це звичайний автомобіль. У нас позиції різні, на самих гарячих точках – Вугледар, Мар'їнка, Водяне, Авдіївка, і Кліщеївка, Бахмут. Тому ну, там трішки інше. Тому, можливо, їй там і не потрібно, але… Так, у вас свої завдання, так? Так, можливо, так, але… Де вам треба бути більш непомітними, ну, так? Ну, звичайно, напевно, так, але факт є факт. Хотілося б почути ваші передбачення. От ви відчуваєте, контрнаступ вже починається, і наскільки швидко може закінчитися війна? На мій погляд, цьому році не закінчиться війна. Потрібно тільки сподіватися на те, на якусь паніку в рядах противника, на якомусь участку. Тоді буде все добре. Прорахувати неможливо. Є участки, де ми продвигаємося, є участки, де ми тільки обороняємося. Із крайніх наших позицій, то це противник з Мар'їнки був прорвався до поселка Побєда. Да, іменно Побєда, не перемога, я не говорився, так, ну, не так здається, Побєда. Полк противника зайшов у село. Щоб розуміли, зайшло 300 з лишнім особового складу і зайшло 17 одиниць броньованої техніки, танків, БМП. І на щастя для нас, на щастя, що вони не пішли далі, а закріпилися в цьому селі. Бо ефект несподіваності був, і поки хватило топлива, напевно, вони б дійшли. Але, на щастя, нам вони закріпилися і прийшлося приймати міри нашим артилеристам, а потім нам. А ви маєте бойові нагороди? За що і які? Є кілька, але самим, напевно, цінним дорогим є орден за мужність. Є скільки, є медалі, знаки різні, але все-таки орден за мужність. Я його не очікував, бо на війні ти не йдеш воювати за нагороди. Не те, що не очікував, ну уявлення не мав. Але от два бої в Тарамчуку і в Мар'їнці, коли ми протидіяли кадирівцям. Ну, так, тобто з таким супротивником виступалися? Так. На жаль, так. Це те, що ви казали, що вони не просто тік-ток війська, так? Ні, да? Так, вони не просто тік-ток війська. Узнав я про нагороду 2 серпня 22-го року від товариша, з яким ми приймали участь в тому бою в Тарамчуку, про який я розповідав раніше. Він зателефонував, а розумієте, на 2 серпня було 2 свята. Ну, одне ми вже не святкували, День десантника, але друге, Лій Пророка, ну, певна частина людей все-таки святкувала. Він мене привітав, я задав питання,
здивована, чим ти мене вітаєш? Я ж наче не Ілля, і не Ільїч, і не десантник. А він каже, ну тоді краще я тобі скину скрін указа президента, і ти все зрозумієш. І там я вже, да, скажу чесно, я його перечитував кілька разів, бо не вірив, звичайно. Розумієте, для сержанта отримати в прикордонних військах таку нагороду, на жаль, моїх побратимів нагороджують такою нагородою 90% тільки посмертно. І мені була і приємна звістка, і вона така, знаєте, з відчуттям суму була однозначно, бо ми втратили вже кілька своїх бойових товаришів, з якими починали з військової частини, до якої я був зачислений. Тому радість була, звичайно, але знаєте, вона, ця радість була такою, як от тебе вітають після тривалого забігу. Ти розумієш, що ти переміг, але от така була втома, що ти виплеснути емоції радості повністю не можеш. Оце, напевно, таке було відчуття. Пізніше, так, да, коли мені її вручили не відразу, і вже пізніше, так, да, я зрозумів її вагу і все інше. Пізніше, так, да, відразу. Ну. А де вручили, якщо не секрет? В Києві вручали. Ні, вручали в Києві, на жаль, покійний нині міністр внутрішніх справ Монастирський вручав з нашим головою Державної прикордонної служби Дайнеко. Чи були у вас були ж бойові поранення? І як ви поверталися? Чи були сумніви демобілізуватися вже? Чи однозначно знали, що вернетесь? Ні, однозначно знав, що повернуся. Тому так трапилося, що я не відразу після поранення попав у шпиталь. Я лежав в кількох шпиталях Дніпра, починаючи зі швидкої допомоги, потім Мечнікова, потім госпіталь для ветеранів і 6-та лікарня Дніпра, де я робив операцію. Не було навіть думок, що я не повернуся. Ну, на той момент, тим більше, що відновлювався довгенько, на жаль, довгенько, але добре, що так сталося, що я живий і майже здоровий. То ви весь час от свою бойову частину повертаєтесь, так. От і зв'язок так. У вас і тоді був, да, в шпиталі так, зі своїми? Так, звичайно, так. На жаль, мені тоді повідомили, що ще кілька наших товаришів позагинули, коли я лежав у шпиталі в населеному пункті Солодке. Да, але ну так трапилося життя. На жаль, це життя. Це воєнне життя, так. Да, воно ніхто відрізняється цього не хотів від цього життя, в якому ми зараз перебуваємо, і я в даному випадку. Звичайно. Бо ми відчуваємо, який це трагізм, коли тут відбуваються поховання. А от як бачити це, коли прямо на твоїх очах і твої друзі? На жаль, знаєте, таке гостре відчуття справедливості, воно дечому притупилося. І ми більш статистично відносимося до кожного, на жаль, до кожного втраченого життя. Розуміємо, хто випиває, чого там випивають черку, але це дуже, дуже сумно, що воно так, людська душа, напевно, черствіє. А якась злість від цього з'являється, така бойова? Ну, ви знаєте, напевно, вже більше не потрібно. Її вистачає вже і так повітря. Я скажу те, що, можливо, не потрібно говорити, але колись, ще тоді в 22-му році, після події Ірпіня-Бучі, мені ще був зв'язок, і мені зателефонувала донька старша. І вона сказала, що як папа, якщо вдруг, не дай Бог, так прийдеться, то ти їх в полон не бери. І, на жаль, чи на щастя, це війшло в особисто моє правило, тому... Навіть після спілкування, якщо можна назвати спілкування на зачистки, з певними людьми з Калмикії, ну, вони не змогли нам відповісти, чому вони до нас прийшли. Це, звичайно, не була бесіда в тому розумінні, це були викрики з одного окопа в інший, але, на щастя, для нас і не зовсім. Тобто співчуття якогось в їх голосах не відчули, що вони, ви можливо... Знаєте, не чи їх сюди загнали, там змусили, ви розуміли, що вони знають, чого вони тут? Ми недавно з хлопцем тої бригади, з якою ми були на побіді, взяли в полон їхнього снайпера. І він виявився 21-річним жителем Житомирської області з документами громадянина України. Яка може бути жалість до таких людей? Тобто він зрадив батьківщину? Звичайно, ну це ж, ну, ви розумієте, ну як можна заставити в такому віці, ну де його, ну де він? Тому всі ми розуміємо, що ні, не сниться мені нічого поганого, ні, ні,
Ні в очах не бачу нічого, на щастя. Можливо, перегорів, бо, на жаль, було дуже багато. Я ж говорю, 15 днів було вуличних боїв тільки в Однімарянці підряд. Було кілька танкових атак противника, на жаль. Ну, у вас є ж розуміння, що ви захищаєте свою землю, звичайно. І за вами родина, звичайно. Українці прості. Звичайно. Я не розумію думки тих людей, які говорять, та як би було, та як би було, аби швидше закінчилося, як уже війна надоїла. Хай вибачають, але кому надоїла? Бо війна може надоїсти тим людям, чиї рідні там, знайомі, друзі, які хвилюються, допомагають. А якщо якось так доля обминула, ну, на щастя, я вважаю, ну вона ж не може, ну чим же? Тому я розумію, що за свою батьківщину, якщо вже не йти за свою батьківщину, ну, сенс тоді, ну за що ж підеш тоді? Тоді за рідню не підеш, за рідних, за близьких теж не підеш. Тому жалості не відчував ніколи і, напевно, дай Бог, не буду відчувати і подальше. Ну, тобто, я так розумію, у вас і не було прикладів, так, щоб її відчути. Тобто не було таких, щоб дійсно ворог там каявся, що він. Я не зустрічав. Ми після самі днів вуличних боїв в Мар'їнці в підвалі знайшли двох дівчаток, які там вже більше двох тижнів ховалися. Просто вдвох. Батьків вже не було в живих. Тому, а ми знайшли на тій території, на якій на території противника. Противник був, я ж говорив раніше, що за будинок, через будинок від нас. І ми в підвалі одного з цих будинків знайшли двох дівчаток. Ну я напевно думаю, що і вони бачили і знали, але ж це ж нічого не спонукало їх для того, щоб врятувати, допомогти чи щось. Тому я вважаю, святого там дуже мало. Тому за що жаліть, кому жаліть? На щастя, я не зустрічав. Напевно, було б жалко і обідно знешкодити людину, який, де б я там в тайні душі засумнівався, що можливо дарма. Ні, на щастя. А взагалі доводилось, от, крім цих дівчаток, ще рятувати мирне населення, яке просто мешкає на тій території? Ні, в мене такого випадку не було. Там, де ми воювали, майже населення не було мирно такого. Вже, слава Богу, люди вийшли. А то кажуть, і в Бахмуті там такі обстріли, а досі діти маленькі бігають і все таке. Ну, коли ми держали Мар'їнку, то Мар'їнка ще була цілою, а зараз Мар'їнки не існує зовсім. Тому стерті вже населення. На жаль, кілька населених пунктів немає. Великої Новосілки немає, Мар'їнки немає, того ж Бахмута немає, Вугледару немає. Це прийшли рятівники. Так, так, так. Ви казали, що є гумор на війні, а можливо, да, от якась братерськість, дружба, от як вона там рятувала і як, які такі випадки були, що дійсно, можливо, кумедні, хоча в війні важко говорити про це. Та я зрозумів. Напевно, вони були, вони є, але вони точно не для ефіру, на жаль. Я, знаєте, напевно, я дуже дякую, що ви мене так позвали. Я це, ну, подія точно не для мене, інтерв'ю. Ну так трапилось чомусь. Але ж мають сміляни бачити і розуміти, хто за них воює, і наскільки це важливо підтримувати і далі. Бо от ви кажете, да, стомились від війни. От, на жаль, часто чуєш цю фразу, і дуже от серце від цього болить, що дійсно стомлюються ті, хто на ній не був. Знаєте, мотивувати. От, я хотів би побажати нашим смілянам вчасності, я житель Сміли, дякувати Богу, що, знаєте, є така легенда про птичку, яка співає один раз в житті, і зато співає, ну, найкраще. І коли вона співає, вона одного разу піднімається з свого гніздечка і летить шукати кущ терену. І коли знайде його, вона натикається на самий гострий, на саму гостру голку, починає співати. Співає так, що ці пісні починають зазирти і силовий жаворонком. І навіть Господь Бог, як коли чує цю пісню, усміхається на небеса. Це сенс цієї легенди в тому, що саме дороге достається, саме цінне достається саме дорогою ціною. Я хотів би побажати для наших жителів міста, щоб вони не задумали, у них збувалося, і за це вони не платили зовсім ніяку ціну. Тим паче настільки дороги, так? На жаль. Саме дороге. Що ми вам теж бажаємо. Дякуємо, по-перше, за захист і за те, що от Сміла в часності живе в мирному середовищі більш-менш. Ну і бережіть себе. Подякую.